Привіт, Андрій! Привіт, Діана! І всім привіт, за нас дивиться. Ви на каналі «Коктейльні хроніки». І що сьогодні ти будеш готувати? Так, сьогодні готуємо два твіста на коктейль «Біскні». Вау! Так, вони будуть прям ідентичні по складовим, але різні пропорції. Якраз подивимося, як воно буде грати. Перший це буде «Бебо», не знаю, як правильно. І другий буде «Блудед Біскні». Угу. Типа криваві коліна бджоли. О боже. Так, і криваві за рахунок соку сицилійського апельсина. Так, перший це буде Блудед Біскні. Він був придуманий Сімоном Діфордом. Ми вже багато його коктейлів готували. Другий Бебо це давній родич коктейля Біскні і ожив за рахунок Теда Хейга, який упомянув його у своїй книзі Vintage Spirits Forgotten Cocktails. Що перекладається як вінтажні коктейлі, ну, старі, та забиті коктейлі у 2004 році. Так, перейдемо до готування. Так, тож почнемо з Бебо. Пускай буде Бебо. Засипаємо літо на шейкер. Сьогодні без смаку твого улюбленого. Може не так буде смакувати тобі коктейль. Вже буде точно не смачно. І наливаємо фреш лимоном. А далі наливаємо джин. Сік сицилійського апельсину. І медовий сироп. Приливаємо на шейкер і добре шейкуємо. Вибираємо лід з нашого келиха. Як завжди, дабл стрейн. І прикрашаємо все це цедрою апельсину. І ось, будь ласка, Бебо коктейл. І перейдемо до другого коктейлю Блудед Біскні. Як завжди, наповнюємо наш шейкер льодом. І наливаємо джин. Сік сицилійського апельсина, медовий сироп, та фреш лимону. Все це добре шейкуємо. Забираємо лід з нашого келиха. Дабл стрейн. І цей коктейль ми вже прикрашаємо цедрою лимона. Як завжди, вичавлюємо всі ефірні масла. І, будь ласка, Блудед Біскні. Привіт, всім поближче. Рада вас бачити. Так, ну, на перший погляд вони прям ідентичні і по кольору. Ну, в принципі, по кольору тільки. Цікаво, що по смакам буде. Так, дуже цікаво. Мені здається, сподобався тоді, коли ми готували біскні. Він був смачний, тому дуже цікаво. Так, хто не бачив, ось тут. І нарешті запам'ятав, куди показувати, то завжди так показував. Так, з якого почати? Давай з Бебо. Давай. Бебо, не знаю, як правильно. Бебо.
Так. Смачний. Класний, мені подобається. О, який кислий. Смачний, але дуже кислий. А мені нормально. Дуже кислий, мене прям все в роті так, не знаю. В рецепторах, як... так? Так. Давай тепер цей. Це не такий буде кислий, але він буде міцніший. Ага. Тут більше джину, менше кислоти. І що? Ось цей прям в точку. О, так, те, що треба. Так. Тут прям все в балансі. І, 100%. Так. І солодкість, і кислотність, і джина прям доста, і сік відчувається сицилійський. Це мені значно більше подобається. Ну, цей смачний, але для мене він дуже кислий. Ну, я тільки хотіла сказати, що ось цей перший, він більше для тих людей, які полюбляють кислі коктейлі. Ну, саури, так. Так. Наприклад, я би пила такий кисленький. Ну, мені подобається. Нічого не маю там щось проти цього. Він теж дуже смачний. Просто він менш кислий. Хоча, тут дуже складно зробити висновки на рахунок, який прямо я б обрала. Напевно, що під настрій. Ні, я не вагаю, чи я обрав би цей, тому що там краще відчуваються для мене складові. Тобто я все відчуваю джин, там, сік, мед. Він прям збалансований. Так, цей прям, перше, що я відчув, це прям кислота мені прям до ладок. Так, кислота. На. А потім вже інші складові. Ну, тобто мені цей більше подобається. Хто любить більш кисліший, то беріть Бебо. Хто більш такий нейтральний, скажімо, то блудить кніз. Ну, насправді. Напевно, от біскні і ці два коктейлі поки що такі, ну, не рахуючи білої леді, там і є ще трошки коктейлі, які мені прям сподобалися дуже, бо якщо брати класику, вони зазвичай всі дуже міцні. А так. Ці такі легенькі, класні, хоча алкоголю тут достатньо, просто він такий більш питкий. Ну так, згоден. А на цьому у нас все. Дуже вдячні за перегляд. Так, дуже вдячні. Ставте свої вподобайки. От прямо зараз, якщо ви ще жодного разу не ставили нам вподобайку, подаруйте нам її. А ми вам подаруємо новий коктейль. Рецепт нового коктейлю. Так, на цьому ми прощаємось. До нових зустріч. Па-па! Па-па!